влада зараз перейшла певну межу, досить серйозну межу, як на мене. Фактично, поставивши поза законом тих людей, які тут перебувають, це означає, що влада повністю закрила приміщення Київради. Причому, ну, скажімо так, це в такому, як сказати, формальному значенні. Після оголошення цього рішення ми повинні значно серйозніше готуватися до того, що можливий силовий варіант. От було би приємно, якби от вашу дитину прийшли і побили, просто так тяжко побили, як наших дітей побили на Майдані. Я би ніколи свого дитинка не послала туди дратися. А це вони не пішли дратися, вони пішли і стоять зі своєю точкою зору, мирно сиділи, приходять хлопці. Так якщо би мирно, а то ж не мирно. Я розмовляю, але мені краще на русском говорити. Це моє лічне діло. А хто тобі запрещав? Ви живете в Києві. Во Львові в цьому. Будь ласка, зберігайте спокій. Так, пропускайте вже. Зараз всі єдині, якою мовою ми говорили.